Друзі, знаєте, інколи думаєш, як люди роблять великі помилки, а потім шкодують про це. І чи шкодують вони врешті-решт про це взагалі? Так от, Бадаквянська гімназія, яка справді є досить таки передовою школою на теренах Заводської громади, вона свого часу зробила, напевне, величезну помилку, коли проголосувала за те, щоб приєднатися до Заводської громади. Саме Бодаква зробила велику помилку, бо коли приєдналася до Заводської громади, відбулися ті зміни, які врешті-решт призвели до такого сумного стану речей у Бодаквянській гімназії. Що ж за сумний стан речей? Немає жодного розвитку, немає жодного намагання покращити стан речей. Якби Бадаква приєдналася до Сінчанської громади, то це б дало миттєвий поштовх і нові робочі місця в селі в Бадакві. Люди не виїжджали. Можливо б відбулися зміни на краще в плані доріг. А зараз стоїть питання про закриття Бадаквянської гімназії. Тому, друзі, інколи задаєш сам собі питання, коли зробив помилку, чи можна щось змінити? Давайте подивимося, що зараз відбудеться на цій сесії, на сесії Заводської міської ради. Що чекаєте від цього? Що ми чекаємо? Ми чекаємо позитивної відповіді нам. Зараз ми виходимо поки без коментарів. А що воно буде? Вже ж будемо після сесії дивитися. Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, члени нашої громади, старости. Льоші нема ще сьогодні. Боже, а де ж Льоша? Зараз прийде. Оце так. Олексій Іванович, Льоша не все зараз почався. Я бачу. Ще раз на вас працюю. Вчора на колеги ради слухали, я зачитував, ми його розглядали. А зараз дали мені звернення до депутатів. Тому я зразу зачитаю, потім дамо слово, мабуть, начальнику відділу освіти. Вона те питання, яке ми готувала на сесію, вона теж зачитає. Просимо вас бути соціально відповідальними. У нас зараз і так багато горя та стресових ситуацій. Не перекреслюйте долі людей із села через економію в 2 мільйони гривень, що є всього 3% від бюджету громади. І це 2 мільйони на рік, одна третя частина, з яких треба на поточний рік, а дві треті на наступний. Якщо ці 2 мільйони забирають у нас з метою економії, нічого не запропонувавши натомість, це схоже на казку про багатого брата і бідного брата. А в громаді всі мають однакові права і обов'язки. Депутати міської ради з міста по суті вирішують долю сіл, бо два наших депутати можуть хіба що окрему думку і не впливають суттєво на голосування. Просимо це усвідомлювати, коли будете приймати остаточне рішення. З надією на вашу розсудливість і розуміння жителі сіл Бадаквянського старостату. І я маю підписи 256 людей підписало це звернення. Це не є оригінал, це ми пересвітили кожному депутату, оригінал. Та не на сумніву навіть про те, що тут є, ми ж всі доросли. Я зачитав ваше звернення. Далі, я думаю, суб'єкт подання – це відділ освіти Заводської міської. І я думаю, що я надам слово начальнику відділу освіти Вікторії Анатоліївні Недосі. Будь ласка, до слова. Thank you.
Добрий день усім присутнім в залі. Добрий день. Да. Як ви вже почули, 31.08.22 року почалися слухання про перепрофілізацію, підкреслюю, перепрофілізацію Будаквенської гімназії в початкову школу з дошкільним підрозділом. За півтори місяці до 10 місяця, поки були проведені ці слухання, в поданні відповідальною особою, яку призначений відділ освіти, значить, ми давали нашу електронну адресу, телефон відповідальної особи. За півтора місяці жодного звернення, жодної скарги, жодної пропозиції до нас не надійшло. Півтора місяці ніхто нічого, була абсолютна тишина, хоча все було висвітлене, всі були доведені до відома в телефонному режимі, і можна так сказати, що просто в співбесі один з одним. 22.10 вже був надрукований на сайті міської ради підсумок. Це підсумок слухань, де чітко було сказано, що ніяких звернень до нас не надходило. Оскільки це після цього, згідно з законодавством, наступним етапом мало бути прийняття проекту рішення, а потім самого рішення. Ну, оскільки підсумок обговорення був на 10 місяць, тобто навчальний рік повністю йшов, значить, далі ми відстрочили цю ситуацію до закінчення навчального року. І цей рік Будаквенська гімназія працювала в тому самому складі, все як мало бути, так як і було до обговорення. По законодавству маємо право до кінця навчального року, ми тримаємо, не приймаємо ніякого рішення. Ну, кінець навчального року по моновських документах, це в нас 1.07, до кінця травня, кінець травня, початок червня, 1 червня вже можна сказати, що це кінець навчального року. Відповідно, ми звернулися до депутатів Всесвітньої міської ради для того, щоб прийняли якесь рішення за два місяці до того, щоб можна було попередити працівників Будаквенської гімназії. І я до вашої уваги, наше обґрунтування, економічне обґрунтування, до вашої уваги, шановні депутати. Доходи Будаквенського старостату вибрані фінвідділу, відповідні всі додатки в мене є, складають 9 412 483 гривні 10 копійок. Витрати на культуру у 2023 році склали 1 174 438 гривень 74 копійки. Витрати на освіту 4 437 824 з місцевого бюджету зміського, тобто і освітня субвенція 1 225 559. Вже ми третій рік у цій громаді. Я вже вислухав всі ці доходи, додатки, хто там більше, хто менше. Але мене цікавить друге питання. Коли ми створювали це децентралізацію, там є ключові питання. Це добробут усього села. Ну, в моїй думці це так звучить. Якщо це, значить, або ми всі разом і ніде нічого не закриваємо і працюємо, або ж і дбаємо для всіх, або ж тоді якийсь сенс цього. Я наведу приклад. Дивіться, за три роки Заводське ми відкрили центр, відкрили медицину, відкрили той ще якийсь клас, построїли навіть ці установки. У Будаквенських нема нічого. Вислухайте мене далі. Добре, вже прошу три роки. Дороги зробили, хорошо, ви там нам щось там замазали. Зараз дорога в нас в такому стані, десь так ми підраховували, там на 1 710 000, це що поробити. У Пісках там таке саме, це 10 мільйонів. Ми виділили, скільки? 2 мільйони. Що ми зробимо за ті 2 мільйони? Ми нічого не зробимо. Я не знаю, чого у нас так, що у нас бюджет у цій громаді знаходиться 110 мільйонів, роздутий був, 40, хай там 110. Але чому ми не можемо так само виділити, як другі громади, по 8-10 мільйонів, та ж сама Сергіївська громада, де виділили 8 мільйонів. І вони ж зробили дороги, там три села зібралися. Це друге питання. Третє питання. По поводу школи. Дивіться, що в нас тут такі люди, що у вас. Це я вам кажу своїми словами. Вони так хочуть, наші педагоги, такі самі професіонали, як і ваші. І вони хочуть так само жити у своїй громаді. Щоб була школа. Нема школи, нема села. Я послухав усе. Якщо в нас не виходить, що не вистачає на бюджеті, як ми там балакали, що не вистачає на бюджеті коштів. Добре. Якщо його не вистачає, то я розумію так. Будуть і наші страдати,
і ваші страдати. А закривати ми не хочемо. Це моя така думка. І четверте питання. Була та сесія, там ми пройшли на тій сесії про те, що перейменування Будаклянської, щоб ми перейшли у, як нас звучить правильно, це закон, що пройшов, що ми читали дівчата. Я хочу внести пропозицію, і щоб це рішення проголосувати депутатами, щоб воно було скасоване, тому що порушено процедуру підготовки адміністративного акту рішення Ради, не повідомлено зацікавлені сторони, на проведенню слухань, не допущено зацікавлені сторони ознайомлення з матеріалами справи. Закон про адміністративну процедуру від 15 грудня 2023 року. Він був порушений. Я хочу, щоб це ви читали. Як там буде далі, я не знаю. Але ж ми будемо йти далі. Тепер ще одне питання. Хочу всіх попросити депутатів. Я розумію все. Важке цей час. Всім важко. Але будьте, станьте на місце нашої громади. Раз так судьба склала, що ми з вами разом, то прошу вас проголосувати і піддержати. Не закривати Будаклянської школи. Це в мене все. Дякую за увагу. Школа для дітей. Якщо дітей мало, і ми це питання ніяк не вирішимо розмноженням, ніяким штучним подібом, то як не вирішимо розмноженням, ніяким штучним подібом, то... Як зрозуміти, що людина збожеволіла? Школа не може функціонувати повноцінно, бо немає дітей. Увага! Відбій повітряної тривоги. От так. Провести повноцінний звіт громади і провести слухання, але не в цьому залі, а там, де село. От так. То вам за те, що ви не молилися. Будівля школи – це окраса села. Як коли нам сказали, що відріжуть другий поверх і спустять воду – це все. Ця будівля загинула. Ми розуміємо, що початкова ланка буде рік-два. Більше вона не буде. І все. На будівлі поставлять крест. Нам ніхто не сказав, яка перспектива цієї школи. А зараз скільки тих проєктів, подивіться на Закарпатті. Я вами двічі перебрав. Подивіться на Закарпатті. Будинки відпочинку для ветеранів. У нас навіть тут краще, ніж табори, які для... Ну що ж можна зробити там? Шановні, є ж державні кошти. Ще можна... хтось хоче виступити? Давайте. Будь ласка, слухаємо вже всіх тих, хто хоче виступити. Регламент 5 хвилин. Будь ласка. Представте, будь ласка. Так, звичайно. Вітаю всіх присутніх. Мене звати Марина Боголюба. Я виступаю від імені батьків школярів Будаклянської гімназії. Моя родина має статус ВПО. Ми приїхали з Харкова і після початку повномасштабної війни мої діти стали учнями Будаклянської гімназії. І мене, як чесно кажучи, обурює намір закрити цю школу. Я сама в ній колись теж навчалася. Ніхто з ніколи, ніхто з адміністрації, з депутатів не відвідував нашу школу. Або якщо відвідували, це було дуже давно. Я не кажу про те, що так, я почула всі цифри і про фінансування села, але вибачте, але цього не видно. Ми сьогодні. Ледве доїхали із Будакви до завода. І легко сказати, що треба бути в ці часи готовими до змін, але, вибачте, це не ваші діти. Вставатимуть о 6 годині ранку і їхатимуть цим розбитим автобусом, розбитими дорогами у, не знаю, можна місті, в завод. Скажу, тому що ви побудуєтеся, я скажу, що на колегі ради обговорили, що буде два автобуси. І буде окремий автобус возити, одні діти, яке треба другі діти. Ви цього не знаєте. А до того поміняється, що буде два автобуса? Ось ще щось є, щось нове сказати, свіженьке. Ну не те, купили, так третє покладати права. Що ви кажеш? Реорганізація гімназії
до початкової школи стане. Ви казали ліквідація. Її не буде ліквідації. Будуть дошкільнята і перші четверті класи. Ніхто школу не закриває, гімназію. Вона існувати буде. Але це питання дітей. Чого ви не народите щитку? Чого ви не народите щитку? Да. Це, слухаю вас ще 2 хвилини, давай. Ворогам покажемо нуль. Перед ініціюванням такого рішення до нас теж ніхто не приїхав. Із жителями села ніхто не порадився, ніяких громадських слухань не було. Відповідно до закону України про адміністративну процедуру, який набув чинності 15 грудня 2023 року, шановні депутати порушили процедуру підготовки адміністративного акту, не повідомили зацікавлені сторони, не провели слухання, не допустили зацікавлені сторони до ознайомлення з матеріалами справи. Так, я почула, що було опубліковано. Я перепрошую, закон 23-го року, оголошення було 22-го року. Я дуже перепрошую, вибачте. Добре. Згідно з законом України про повну середню освіту, кожна дитина має право на здобуття початкової та базової середньої освіти у найбільш доступному та наближеному до її місця проживання закладі освіти або його структурному підрозділі. Так от, чого ми просимо? Ми хочемо, щоб нашу школу з нашої школи зробили філію іншого закладу, так як це робиться із закладами в інших селах. От, конкретно сьогодні ми просимо перенести голосування на місяць і після детальних обговорень вже зробити оце, провести оце голосування і винести оце рішення. Будь ласка, Міщенко, я даю слово. Вже я не хотіла і репліки, і не тільки, будь ласка. Якщо можна коротко, буде підводитися. Я коротко, дуже, бо я не думала вже багато, кілька слів. Я не думала висловити, так як я зв'язана трішки. Я з Васіті зв'язана трішки і працюю в виконкомі Центру професійного розвитку педагогічних працівників і викладаю в школі, і 30 років пропрацювала в цій школі, і вчилася в цій школі, то хочу замітити, що у законі про освіту є, коли підвозяться діти, там є така стаття, я також не пам'ятаю яка, що по бажанню групами дітей можна підвозити по бажанню батьків у різні школи. Це є така там стаття. Це щодо підвозу. По-друге, якщо філія з заводської першої школи, наша школа, якщо ми розглянемо таке питання, там трішечки скорочення, звичайно, є. Там, де завідувач філії, а можна покласти на, ну там можна знайти варіанти, навіть можна розглянути і знайти варіанти навіть в оцьому, що в нас зараз є. Тут мова не про те, мова про те, про що спілкування, що в нас порушено з вами взаємне спілкування. Прошу голосувати. Хто за? Підніміть руки, будь ласка. І не спішіть їх опускати. Записуйся. Вертелецький. Раз. Петренко. Де я тут тоже? Пішов писати. А мені тут писати? Да, так. Ні, ви цю диктуйте, я цю начал вже. А, Мащенко. Є. Куліш. Є. Наталя Васильівна, Пошкеєва, да, Мельник Володимир Тарасович. Єсть. По цій стороні більш ніколи не призіло? По цій стороні Петренко Сергій Миколаївич. Да, Лисенко Володимир Віталійович. Вертелецький Микола Олександрович. Гудяк Олександр Миколаївич. Єсть. Мусієнко Віктор Олександрович. Єсть. І Сидоренко Віталій Володимирович. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісім. Нікого не забув. Правильно всіх назвав. Хто проти? Пише. Іванис. Єсть. Сергій Миколаївич. Хто утримався? Пише. Хто? Махайлина. Іван Максимович. Лисенко, Галина Григорьовна. Так, єсть. Прийшов. Всіх назвав, правильно? Всіх. Рішення не прийнято. З чим тебе і вітаю. Вже є досвід, коли інші школи в інших селах. В іншій громаді я знаю Лохвицьку громаду, де є дві філії інших шкіл. От інших. Так, мені на сесії сказали, що це невигідно, але ну не знаю, це така незначна економія буде.
От ми пропонуємо або зробити філію, або ще на рік хоча б залишити так, як є школу. А скажіть, будь ласка, яке ви відношення маєте до цієї гімназії, до Бедаквянської? У мене дитина навчається у школі, у гімназії одна, і одна ще ходить поки що в дитсадок, теж при цій гімназії. Ви сказали, були, що ви ВПО. Так, ми приїхали з Харкова, ми маємо статус ВПО, поки що навчаємося в цій школі. Наступного року будемо писати, ну це вже з понеділка, будемо писати заяву на прийняття другої моєї дитини в перший клас у цю ж саму гімназію. Тому ну, я розумію, що поки що мене це не так стосується через те, що мої діти поки що в початковій школі. Ну, але я не думаю, що це... Що початкова школа житиме тут довго, якщо закриють, ну, от, повністю. Якщо закриють, якщо перепрофілюють, скажіть, чим це для вас грозить, що для вас це буде? Це грозить тим, що мої діти повинні вставати о 6 ранку, підійматися. І от ви бачили, яка зима була? У нас дорога від Бодакви до навіть тих самих Пісок, це не можна було проїхати. Це вони повинні встати о 6 ранку по морозу, їхати в тому розбитому автобусі, розбитими дорогами, по слизоті, коли занесено снігом, я взагалі мовчу. Ну, з такими успіхами ми могли навчатися в Харкові дистанційно і сидіти тихенько, ну, але просто це не той рівень освіти і не та якість освіти, яку ми зараз отримуємо, коли діти навчаються просто в класах, коли вони можуть соціалізуватися, коли вони можуть спілкуватися з іншими дітьми. От, Про рівень освіти. От підкажіть, ви сказали Харків і Бедаква. Ви відчуваєте різницю? Рівень освіти у нас, ну, Бедаква, я б сказала, що на рівні Харкова. Ну, у мене не такий великий досвід, мої діти ще маленькі, але ну, от скільки ми навчалися в Харкові, то ми маємо, в принципі, ну, я не скажу, є, що... Є ж порівняння якесь. Так. Я не скажу, що це гірший рівень освіти. Тут моя дитина стала краще писати, тому що вчителька бачить, як вона пише, а не просто бачить фотки, які я їй скидаю. Вона може їй поставити руку, вона може там підказати щось, чого не можу я. Я закінчила теж цю школу. У мене багато друзів закінчили цю школу. Ці люди закінчили після нашої Бедаквянської гімназії провідні українські вузи. Вони навчалися в Харкові, в Києві, в Дніпрі, і ну, я не скажу, що десь було сильно помітно. Ну, я закінчила інститут із червоним дипломом після нашої школи. Тобто ви не відчували якісь різницю між міськими? В рівні знань, ні. Зараз ці люди працюють у провідних українських ЗМІ. У мене однокласник працює на заводі «Антонов». У мене знайомі айтішники, лікарі. Усі, хто закінчив цю школу, ну, тобто, це класні спеціалісти після цієї школи. Якщо Бедаква має такий рівень, то, на ваш погляд, закриття цієї школи, от що це буде дійсно в межах району чи в межах громади? Ну, це, я вважаю, що це буде велика втрата. У нас вчителі, завдяки нашим вчителям, вони готували своїх учнів до МАНів, наші учні брали участь у всеукраїнських конкурсах із різних предметів. Коли ми ще навчалися, в нас стояли довгі столи, у нас там все було так печальненько. Сьогодні це, ну, це гарна школа, це і їдальня, це мультимедійні дошки, це нові комп'ютери. Ну, це гарні класи, які наші вчителі оформлювали здебільшого, ну, власними силами. Так, власними силами, власними коштами. Я не кажу, що нам взагалі нічого не давали. Ну, але багато своїх сил вкладено.